Минулими вихідними на літній сцені та центральній алеї Придніпровського парку відбувся другий етнофестиваль «Демет», присвячений смачному меду, етнічній культурі та народним традиціям. Незважаючи на дощову погоду, яка внесла корективи програму, фестиваль відвідало багато охочих поласувати смачним та долучитися до пізнання етнічних традицій. Ми вас вітаємо на другому етнофестивалі «Демет». Дуже раді, що ви зібрали сьогодні. Я вас запрошую бути на цьому фестивалі відкритими, радісними, веселими, сонячними. І прошу вас бути, головне, активними. На фестивалі було представлено велику кількість виробів з меду та продуктів бджолярства. Всі бажаючі могли скуштувати щойно відкачений мед на дегустації. Бджільництвом займаюся, скільки себе пам'ятаю, практично з дитинства. На фестивалі «Демет» ми представляємо медову продукцію, мед, також питний мед. Треба любити цю справу, ну і потім можна займатися бджільництвом. Практично в мене немає праздників. Праздник у мене – це коли я на пасіки, це мій праздник. Я віддихаю, роблю, і це мій віддих. Велику увагу відвідувачів фестивалю привернула локація «Слов'янське подвір'я», яка запрошувала учасників на масштабні хороводи, майстер-класи та пізнання свого слов'янського коріння. Без коренів ми не можемо жити. Якщо у дерева корені відрубають, воно не може рости. Тому це наші корені, це наші предки, це наша дійсність. Сьогодні. Ми сьогодні тільки тому, що були наші предки. Яскравою родзинкою фестивалю став майстер-клас відомої української співачки Каті Чілі, яка вже друге відвідала наше місто для того, щоб поділитися своїми знаннями та майстерністю за допомогою звуку. Зцілити музику спеціально неможливо. Єдиний спосіб зцілити музику – це стати цілим. Так просто працює звук. Бути уважним – це розкривати знання для себе. Просто бути уважним. І тоді все життя стане вашою великою книгою. Тетяна Шкурепет, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.